Кам'янецького спецкомунтрансу б'є на сполох. Останнім часом ставлення керівництва до робітників нагадує ніщо інше, як підштовхування до звільнення. Останньою краплею терпіння стала заборгованість заробітної плати. На сьогодні розрахувалися лише за половину березня, а тут вже травень завершується. Також не зрозуміли працюючі і самовільного прийняття рішення щодо зміни фінансової установи, що перечить закону України про працю. Прийшла смс-ка нам від Укргазбанка вже з пін-кодом, що ми переходимо на інший банк без попередження, без зборів. Замдиректора повідомила, що якщо нам щось не подобається, то вони будуть братися за нас і будуть в нас якісь промахи в нашій роботі шукати. І якщо вони знайдуть щось, то вони будуть нас звільняти через те, що ми не согласилися з таким їхнім рішенням. Не краща ситуація і з іншими працівниками. Микола Гординський віддав підприємству 15 років сумлінної праці без нарікань. Однак вже після першої суперечки керівництво показало йому на двері. Директор приїхав на підприємство, на полігон. Виникла між нами якась суперечка, чи до вечора дали мені доган. Я буду відстоювати свої права, я подав до суду. Оскаржувати догану свою і відновлення на роботу. Після ряду звільнень, кого за доганою, кого за бажанням керівництва, у працюючих виникли підозри, що структуру просто хочуть звести на нівець. Певно, вони хочуть це підприємство обанкротити і завести сюди якогось приватного підприємця. Получається, що ми належно виконуємо свою роботу, але нам погрожують ніби таким, що якщо вас щось не устраює, ми будемо вам шукати заміну. За словами представників депутатського корпусу, така ситуація виникла не вперше. Вже були підприємства, які за такою ж схемою просто ставали банкротами та зникали з мапи громади. Складається дивна ситуація, яка нагадує ситуацію, яка існувала в інших комунальних підприємствах, які вже сьогодні банкрутами. Дуже не хочеться, щоб вся ця відповідна дія управлінців цієї компанії були направлені на банкрутство чи доведення до банкрутства цього комунального підприємства. Я нагадую, що є відповідна кримінальна відповідальність за доведення комунального підприємства до банкрутства. Сьогодні на підприємстві є техніка, але з кожним днем все менше людей, які можуть на ній працювати. Тож підозра про те, що на місце комунальної структури прийде приватна, все більше шириться як колективом, так і місцевими. Ігор Плаксій родом із Луганщини, пішов захищати нашу країну ще у 2014 році. Не залишився в стороні із початком повномасштабного вторгнення. До лав Збройних сил України пішов знову добровольцем. Під час виконання бойового завдання у Лимані отримав поранення. Серце бійця зупинилося у шпиталі. Останній раз ним був зв'язок у суботу. Це було 20 травня, щось таке, але 24-го він ще помер. У мирному житті був люблячим батьком та мав багато планів на майбутнє. Йому ніколи не було байдуже до всього, що коїться. Йому ніколи не було байдуже до нас, до його родини. Він завжди намагався зробити все найкраще. Він будував будинок, у нас залишився недобудований будинок. Він стільки речей там зберігали. У нього були величезні плани. Це людина, яка все вміла. Гарна голова і золоті руки. Який все своє життя, дуже великий трудяга. Це будівельник. Будівельник, і сантехнік, і штукатур, і маляр. І абсолютно всі будівельні роботи він міг сам зробити. Сім'я Ігоря з 14-го року проживає у Хмельницькому. Після важкої втрати за Ігорем невимовно сумуватимуть друзі, побратими та сім'я. Прийшов він додому і говорить: «Іра, жінці, я пішов в воєнкомат і записався. І у мене душа успокоїлася. Ну, говорить, от я успокоїлася, а тепер у мене буде боліти. От оце те, що я знаю». Служив герой у 3-му механізованому відділенні 67-ї окремої механізованої бригади. Поховали його на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
У липні-серпні українці знову можуть бути без світла. Повідомляють, що не вистачає в енергосистемі потужностей у пікові години. Чи готові до нових відключень? Та, звичайно, треба. Це якщо для країни тільки в плюс, то ми готові. Це найменше, що ми можемо зробити в такий складний час в порівнянні з тим, що роблять для нас наші захисники. Ні, не готова. Хочеться, щоб світло було завжди. Готові. В країні війна, ми до всього готові. Чимось запасаєтесь? А чим запасатися? Я живу на Дальних Речанах, у нас таке сталося, то ми вже до всього готові. Звичайно, готова, тому що в країні така ситуація, що люди повинні чимось жертвувати і йти на всякі поступки, щоб наша країна перемогла в такий трудний час. В цю війну ми до всього готові. Куди дінемося? Треба буде, то треба. Ми готові, у всіх є ці фонарики. І так далі. Так що проблеми нема. Я був готовий до тих відключень, і зараз якби лишилося, ти до нових і дуже готовий. Можливо, щось купуєте додому? Ну, в мене є повербанки, всякі зарядні такі, то, в принципі, я готовий до такого. В липні-серпні українці знову можуть залишитися без світла. Повідомляють, що в енергосистемі у пікові години не вистачає потужностей. Чи готові до нових відключень? Готові. Все в нас є. Світильники, акумулятори, коротше, все добре. Встановили гойдалки, лавочки та гірки. У селі Минківці, що на Дунаєвеччині, з'явився довгоочікуваний дитячий майданчик. Підготовка до запуску тривала близько 2 тижнів. Віднині дітлахи можуть у комфортних умовах гратися, веселитися та відволікатися від усього зайвого. Буду сюди часто приходити. Просто мені тут сильно подобається. Весело, дуже багато дітей, ігри веселі, цікаво дуже. Хотів би кожен день тут бути. Кататися на горці, кидав шариками. Раніше на цьому місці стояла господарча споруда. Неприваблива, а часом і небезпечна. Тому керівництво вирішило усунути недолік поблизу навчального закладу і зробити щось корисне для дітей. Давно були задумки щось там зробити, але не було можливості, тому що близько трансформатор, був стовп, були опори, були лінії електропередач. І є потреба, а немає можливості. Облагородження території в Старостаті розпочали власними силами. Звернулися до РЕМу, перенесли лінію, обгородили підстанцію і почали окультурувати територію. Зробили власними силами завдяки дітям, завдяки працівникам різнокольорову огорожу, привезли такі дерев'яні стовпчики, поставили навесні під час акції озеленення, озеленили територію, з піддонів зробили шахову дошку, медведиків декоративних, щось почали. Однак коштів на закупівлю ігрових елементів дитячого майданчику в місцевому бюджеті не вистачило. За підтримкою звернулися в приймальню депутатки Хмельницької обласної ради. Проблематику сільської місцевості Уляна Ткаченко знає добре, тому на запит відреагувала швидко. В населених пунктах у людей завжди залишаються проблеми, які необхідно вирішувати. Тому завдяки підтримці, завдяки команді, завдяки спонсорству ми сьогодні відкрили в селі Миньківці непоганий дитячий майданчик, як на мою думку, тому що взагалі не було де дітям проводити свій вільний час, особливо дошкільного віку. Піклування про дитяче дозвілля – це систематична робота, налагоджена роками. Необхідно проводити заходи певні з дітьми для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб вони правильно сприймали, як проводити свій вільний час. І для того ми, дорослі, і працюємо на благо нашої країни, на благо наших дітей. На цьому підтримка Дунаєвецької громади та її мешканців не завершується. Зроблені роками конкретні справи дають хороший результат, а це виховання молодого покоління, що вкрай важливо в умовах сьогодення. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Одразу 2 укриття облаштували у Шепетівській загальноосвітній школі №1. Одне сховище розраховано на 50 старшокласників, та ще одне розмістить школярів початкових класів при дитсадочку «Дзвіночок». Останнє приміщення потребувало додаткового фінансування, так як півсотні місць було замало. Тут допоміг проект «Безпечна освіта». Ми дізналися із соціальних мереж про проект «Сеф Education Київської школи економіки за підтримки партнерів ОККО. Ми зв'язалися з цим благодійним фондом, написали заявку, яка була розглянута, отримали фінансування. Треба відзначити, що швидко, якісно, з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних умов, вимог ДСНС до облаштування укриття, були роботи виконані.
Понад 425 тисяч гривень витратили на облаштування якісного, а головне – комфортного укриття для малечі. Тепер перебування відповідає усім вимогам. Було зроблено запасний вихід, якого до того часу не було, вентиляцію, кімнати гігієни, водопостачання, армовану бетонну стяжку підлоги. І в цілому укриття виглядає досить сучасно, комфортно, і учні в будь-який момент можуть ним користуватися. Перебування в укритті такого рівня подобається і малечі. Щоправда, найбільше хочеться, аби не доводилось ним користуватися від слова зовсім. У нас є чудове укриття. Тут ми маємо змогу гратися, настільні ігри, а ще навчатися. У сховищі ми співаємо патріотичні пісні та підтримуємо один одного, щоб ніхто не боявся. Освітній процес в режимі офлайн – це необхідність, адже надважливим є перебування в соціумі серед викладачів та однолітків. Відтак, такі укриття дають можливість дітям отримувати якісні знання в безпечних умовах. Більше ніж 10 локацій для дітей створили працівники структурних підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, запрошені друзі й експерти. Захід провели із дотриманням вимог воєнного стану і цього року вирішили не залучати спецпідрозділи та військових. Основний акцент робиться саме на дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, виховуються в інституційних закладах. Для того, щоб діти себе відчули комфортно, змогли себе познайомитися з роботою як Національної поліції, так і інших служб. На святковий захід завітали добрі друзі, із якими ювенальна превенція постійно співпрацює. Ми з великим задоволенням навіть чуть-чуть раніше приїхати, щоб захопити перше місце і мати можливість все подивитися, щоб діти прийняли участь у всіх іграх. Ви бачите, вони активні, вони розкуті, вони віддаються тому, що вони роблять. Піротехніки нагадали правила та показали вибухонебезпечні предмети, амуніцію, саперів, засоби індивідуального захисту, які діти могли приміряти. Їх цікавить все, але залежить від вікової категорії. Є такі, що запитують за гранати, є такі, що запитують за РПГ, є такі, що за засоби пошуку міновибухових предметів, є такі, що їх цікавлять індивідуальні засоби захисту. Зацікавила дітей і навчальна презентація медичної служби, адже кожен розуміє важливість збереження життя в надзвичайній ситуації. І ось таким чином під масою всього тіла проводимо серцево-легеневу реанімацію. 30 натисків, спробуй. Так, це дуже важко. Ось тут, молодець, пробуй. Так, ручки не згинай, ось так. На імпровізованому ринзі діти під наглядом прикордонників змогли поуправлятися в бою, відпрацювати удари по манекенах та детально розглянути макети зброї. Найбільше діти цікавляться це проставленнями відміток в паспортних документах, їм цікаво, а також металошукач, пошуку заборонених предметів. Яке ж свято без чотирилапих друзів-помічників? Дві службові собаки – бельгійська вівчарка Малінуа та німецька Мухтар – дарували позитивні емоції навіть найменшим дітлахам. Питають, а можна погладити? Вона вкусить, не вкусить. Ну, без команди, звичайно, що не вкусить. І хочуть фотосесію провести. На кожній локації допитливим дітям дарували подарунки, при цьому нагадуючи важливі правила безпеки. Якщо комусь потрібна швидка допомога медична, так, ми викликаємо. Треба визивати 103. Давай 5. Молодець, ти отримаєш подаруночки. Ого. Так, темно пору доби. Всім пішоходам потрібно бути видимими на дорозі. Тому ми обов'язково одягаємо такий світловідбиваючий браслет. 11-річний Влад із Запоріжжя щиро ділиться враженнями. Зброї, техніки, можемо пойти поміряти шлем, там ще щось, подарунки вигравати. Тут мені все подобається, малювати онкридами. Ми намалювали там малюнки. В машині посидіти. Тут дуже гарно. Свято вдалося на славу. Про це свідчать задоволені посмішки дітей і щирі емоції. Я люблю малювати і тут подобається особливо з мальовки. Вигрушаємо розову і шарики дають. Є можливість побачити воєнних, воєнні машини, воєнних собак. Радісну, по-справжньому святкову, музично-патріотичну атмосферу створив оркестр поліції Хмельницької області. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».